На фотоконкурс «Унікальні погодні явища» надійшло понад 100 світлин із Запорізької області, України та Швейцарії, розповіли організатори. 21 з них – від запорізького фотографа Олексія Толмачова. Каже, давно захоплюється зйомкою астрономічних та метеоявищ, але раніше подібних фотоконкурсів не бачив ані в Україні, ані в Європі. Його світлину павукоподібна блискавка визнали на фотоконкурсі найкращою. Саме такий конкурс, як на мене, він для мене був цікавий, саме з точки зору взяти участь, щоб подивитись, чи такі роботи можуть притягнути увагу глядачів. Взагалі, це другий раз за все життя я побачив такого роду блискавку і вперше за життя її зняв. Взагалі, обидві такі блискавки були в цьому році, цього літа. Ярослава Грім-Брюховець – запоріжанка, яка нині живе у Швейцарії. Розповідає, фотографує часто, адже природа Швейцарії різноманітна. На конкурс надала світлину «Веселка в Альпах». Посіла друге місце. Веселки у нас бувають часто, але ловити її досить складно. Тому ти або їдеш десь на автобані, у нас на автобанах не можна зупинятися, або ти знаходишся не в тому місці, що не дуже гарно. Це зараз півтори години від Цюриху знаходиться кантон Граубюнден. І це на висоті 1500 метрів. Якраз була подвійна веселка. На жаль, то, що вона подвійна, я не змогла зняти, бо це знімок з мобільного. Моє коріння є в Запоріжжі. І якось це відчуття причетності до подій, які відбуваються на моїй батьківщині, мене надихають навіть на участь в таких подіях. Третє місце посіла фоторобота Жанни Заприкутенко з села Ланкове Чернігівського району. Конкурсними вимогами до світлин були наявність авторства, мінімальна графічна обробка та надання у роздрукованому вигляді, розповіла заступниця начальника Запорізького обласного гідрометцентру Тетяна Сорокіна. Ідея організувати такий фотоконкурс була такою спонтанною, тому що ми спостерігаємо за явищами погоди кожен день. І тому бачимо дуже всього цікавого, незвичайного. І вміємо цінувати це, любити. І нам би дуже хотілося, щоб до цього долучилась велика маса людей, щоб побачили те прекрасне, яке своїми очами бачать наші спостерігачі кожного дня. Переможцям фотоконкурсу вручили дипломи, грошові заохочення та метеорологічні прилади – термометри «Галілея», що є одними із різновидів кімнатних. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.